Держава – це кожен з нас. І всі ми хочемо бачити її демократичною та правовою, відбудовувати її прозоро та ефективно. І усе це можливо через взаємодію з кожним громадянином уже нині, в умовах війни. В ефірі «Цифрова держава. Нова реальність». Проєкт про українські інновації і те, як зробити життя кожного українця краще. Звернення до послів G7. Коли в Україні вистачатиме суддів? Декларування чиновників. З якими проблемами стикаються антикорупційні органи? Пожиттєва звітність чиновників. Чи поменшує в Україні корупціонерів? Про це сьогодні і будемо говорити. Про це будемо говорити з гостями нашого ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Віталій Гацелюк, член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Сергій Демченко, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Панове, вітаємо вас. Доброго дня. Ну і починаємо. Суддів в Україні не вистачає. Гостро стоїть питання їх відбору. А їх кваліфікаційне оцінювання може зупинитися. Яка ж причина? Відсутність інформації від антикорупційних органів. Про таке повідомили у Вищій кваліфікаційній комісії суддів. За її даними, Національне агентство з питань запобігання корупції припинило надсилати комісії необхідну інформацію, бо торік у жовтні поновилася перевірка декларацій чиновників. А це призвело до того, що навантаження на апарат НАЗК різко зросло. У Національному антикорупційному бюро комісії повідомили, що нині не мають фізичної можливості формувати і надавати необхідну інформацію Вищій кваліфікаційній комісії суддів. ВККС уже цього року планує провести низку конкурсів, зокрема на посади суддів апеляційних судів та Вищого антикорупційного суду. А тому комісія разом із Громадською радою доброчесності навіть поскаржилась на НАЗК і НАБУ по словам Великої Сімки, тобто США, Японії, Німеччини, Британії, Франції, Італії та Канади. А ще у ВККС збираються створити власний аналітичний підрозділ. Ані Національне антикорупційне бюро України, ані Національне агентство з питань запобігання корупції не є нашими структурними одиницями. Вони мають свої завдання і вони допомагають Вищій кваліфікаційній комісії суддів в її роботі. Стосовно НАБУ, навіть у висновках міжнародного аудиту йдеться про те, що їхні інституційні підрозділи мають займатися виконанням задач НАБУ, але не інших органів. Тому нам наші аналітичні підрозділи потрібні, щоб ми приймали рішення, виходячи зі свого розуміння. Ну, от, власне, панове, отримали таку ситуацію, коли наші органи звертаються до послів Великої Сімки. Дарино, а я пропоную от почати все-таки, раз ми починаємо говорити про Вищу кваліфікаційну комісію суддів, для багатьох людей там ВККС, що це за абревіатура і взагалі, яка мета цієї комісії, що вона робить, от просто простими словами? Дякую за запитання і за інтерес до нашої роботи. Насправді, в ідеальній ситуації переважна більшість пересічних громадян, можливо, і не мала би знати про існування такого органу, оскільки він виконує дуже важливу, але доволі специфічну задачу. Фактично, ми здійснюємо функцію HR-підрозділу судової системи. Наша головна функція – здійснити добір і кваліфікаційне оцінювання, якщо ми говоримо про суди апеляційної ланки, вищі спеціалізовані суди або Верховний суд, таким чином, щоб наповнити суддівський корпус професійними і доброчесними кадрами. Наша задача – це добір кадрів.
І, власне кажучи, яка перепона стала, чому довелось звертатися, як закінчилася ця історія зі зверненням до послів G7? Дякую. Користуючись нагодою, хочу запевнити і вас, і всіх в тому, що кваліфікаційне оцінювання суддів на відповідній займаній посаді не припиняється, не буде припинено і буде завершено у розумні сроки, називаємо це так. Це перша теза. Друга теза – жодного конфлікту між ВККС і іншими стейкхолдерами або державними органами, які здійснюють допомогу, можливо, в цьому процесі, немає такого конфлікту і не буде. Інформація, яка лунає в медіа про те, що ВККС звернулася до послів G7, відповідає дійсності. Є документ, підписаний заступником голови, але він якраз свідчить про те, я наголошую це, що і ми, і наші партнери чудово розуміють важливість цих процесів. Процесів водночас іде багато, ви декілька з них назвали, можна продовжити те, чим займається комісія, я сподіваюся, ми про це ще поговоримо. Але от в межах таких багатьох паралельно існуючих процесів якраз така робоча комунікація, я наголошую на тому, що це робоча комунікація про те, яким чином організувати логістику перетоку, скажімо так, інформації потрібної для завершення цих процесів, вона уособлюється зараз такого роду зверненням, воно мало на меті звернути увагу і організувати процес обговорення і дискусії щодо цього питання таким чином, щоб і ці названі вами шановні органи мали можливість приділити увагу. При цьому абсолютно правий Руслан Михайлович, якого ви процитували, в тому, що у них є свої задачі, це безумовно, вони не менш важливі, ніж та робота, якою ми займаємося. І я ще хочу підкреслити, що саме завдяки співпраці з НАБУ і НАЗК за останні декілька місяців ВККС здійснила роботу, яка установами громадянського суспільства оцінюється як квантовий стрибок. Ми, можливо, трошки обережніші у власній оцінці того, що ми зробили, але ми сподіваємося на те, що такі позитивні оцінки лунатимуть і далі. І дуже важлива складова цього, дуже великий внесок, якраз зроблений колегами з НАБУ і НАЗК, які допомагають нам належним чином проводити кваліфікаційні оцінювання суддів. Якщо буде нагода, я поясню, що це за процедура, звідки вона взялась. Я б у вас що хотіла поточнити. От ВККС планує створити власне аналітичний підрозділ. Що це і для чого? Яка взагалі, чому потреба виникла в ньому? Да, ну, дивіться, після Революції Гідності відбулися зміни в Конституції в 16-му році. Зокрема, важливою частиною цих змін був запроваджений механізм так званого кваліфікаційного оцінювання суддів на відповідній займаній посаді. Щодо інших представників публічної влади були застосовані інші механізми – люстрація, переатестація. Оскільки судді – це дуже своєрідна частина публічних діячів, у них є відповідні гарантії не тільки в Україні, а й в усьому світі, то такого роду механізми не були застосовані, але замість них, з урахуванням висновків Венеціанської комісії, був запроваджений оцей ад-хок, разовий такий механізм, коли кожен суддя індивідуально, який на той момент обіймав суддівську посаду, станом на 2016 рік, мав пройти оце кваліфікаційне оцінювання. Дуже важливою складовою, я би сказав, ключовою цього кваліфікаційного є оцінка на доброчесність. І саме для того, щоб оцінити доброчесність судді, це в першу чергу відповідність доходів і видатків, спосіб життя, законність джерел походження майна, а закон визначає, що це обов'язок судді підтвердити законність джерел походження його майна. Саме для того, щоб це зрозуміти, визначитись, оцінити, ухвалити справедливе законне рішення комісії, нам потрібна інформація. Інформація щодо статків, способу життя, щодо доходів, видатків, вона міститься в відповідних базах даних, реєстрів державних, ви знаєте, і стосовно діджиталізації, цифровізації, це якраз в тренді, їх багато. Ми з них повинні акумулювати інформацію, порівняти, проаналізувати, чому цей підрозділ називається аналітичний, оскільки він має якраз здійснити аналіз. І вже на підставі цього аналізу комісія, колегіальний орган, вирішує, наскільки суддя відповідає критеріям в даному випадку доброчесності і професійної етики, які дещо перетинаються, ці два критерії. Пане Сергію, пане Тарасе, запитання. Якщо не вистачає, власне кажучи, людей, наприклад, НАЗК фізично не вистачає людей,
суду Вищій кваліфікаційній комісії, наприклад, доводиться розглядати створення власного органу. А чи має якось Верховна Рада, не знаю, уряд сприяти розширенню таких структур, зокрема? Ну, дивіться, знаєте, є таке правило бюрократії. Бюрократія буде розростатися і шукати собі будь-які способи, знаєте, собі функції шукати. Знаєте, якось було гарне інтерв'ю колишнього посла Канади Ващука, він зараз, по-моєму, бізнес-омбудсмен, взагалі розповідав про всі ці реформи, про які говорилось. В дійсності, коли розповсюдили все це декларування ледь не на кожного держслужбовця, так, ледь не до села і все іншого, то, звичайно, що у тебе рук ніколи не вистачати буде. Давно треба провести аудит того, що було зроблено, і зрозуміти, що потрібно. Чи потрібна була така кількість чиновників запихувати в базу цю? Пан тоді Ващук, по-моєму, прізвище говорив, що там взагалі планувалося 300 людей, ну, топ-посадовці. Тоді я вас запевняю, перевірити можна всіх і досить швидко. А коли ти напихуєш собі те, що тобі не властиво, ну навіщо вам от перевіряти там статки якогось там людини в селі і все інше, тому що вона теж в базі. Далі, це ревізія стосовно того, чим взагалі займається НАЗК. Я бачу, у них є багато роботи. Вони, наприклад, займаються невластивими функціями, які не написані в законі про НАЗК. Наприклад? Санкціями вони займаються. Санкціями вони займаються, визначають, хто у нас санкційні списки виходить і так далі. Тобто витрачаються люди, витрачаються кошти, і це нецільове використання коштів. Тому що в законі немає, хто у нас є спонсором тероризму і хто не є спонсором тероризму. А це ж люди сидять і так далі. Ну, я розумію, що вони НАБУ не буде перевіряти, бо заступником НАЗК зараз працює пан Артем Ситник, який працював у нас головою НАБУ. Це, до речі, порушення конфлікту інтересів. А конфліктом інтересів знаєте, хто у нас займається в нашій країні? Ви будете сміятися, але НАЗК. При цьому пан Артем Ситник у нас ще є, знаходиться в реєстрі корупціонерів в тому числі. Тобто ми повинні... А, там, до речі, аудит був стосовно НАЗК. От тут говорили, що міжнародний аудит був. Там міжнародний аудит був в дзеркалі тижня, робився десь всередині минулого літа. Там взагалі цікаві речі. Як тільки оголосили військовий стан, знищили всі свої документи стосовно доброчесності безпосередньо робітників НАЗК. І багато чого інтересного там відбувається. Тому 8 років працює ця антикорупційна структура. Давно треба подивитися, що потрібно, що не потрібно. Я б скоротив кількість декларантів. І стільки робочих місць з'явилося, точніше, рук, ви навіть собі не уявляєте. Далі, давно говорили, що ці всі декларації можна провести, ну, цифровізацію. Я пам'ятаю, що в 2016 році, все давно в базах відомо, не треба вручну це все робити. Досі нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Тому аудит того, що зроблено. До речі, 8 років у нас працює, знаєте, оця, ця антикорупційна структура, так? Яка постійно вимагає розширення. Тільки я щось прав не бачу, знаєте? А розширення, звичайно, у нас рук не вистачає. Так бюрократія завжди буде так розростатися. А запитати, а що, де ефективність і що в дійсності потрібно, ну, не вистачає у нас цього. Я розумію, задумка, мабуть, була гарна. Ну, американці, як нам G7, все інше, вони як сумнівні люди говорили, ну, давайте створимо нові структури, там наберемо чесних людей. Проблема в тому, що для того під такі структури потрібні сумлінні чиновники, які розуміють, що таке служіння суспільству, а не як от з випадками ВКК, у нас немає часу. Що значить, у тебе немає часу, у тебе на робочих рук не вистачає. Чого у тебе не вистачає? Тим більше багато що кількість чиновників, які слід перевіряти, значно скоротилися. Ну, тому що там окуповані території, хтось за кордоном і так далі. Що це у них так? Чим вони так зайняті? Мені просто от не зрозуміло. Пане Тарасе, ну, власне, про кількість і якість будемо говорити трохи пізніше. Пане Сергію, бачу, що у вас є що відповісти, власне, хочеться сказати. Ну, якщо на ваше запитання, то так. Я не хотів би, напевно, сходити до якихось особистостей і прізвищ. Питання щодо кількості того чи іншого органу, в даному випадку антикорупційного органу, ну, я можу сказати наступне. Щодо НАБУ, то ми збільшили кількість до 1000 осіб, там майже більше, ніж на 300 осіб збільшена була кількість
цього органу. Щодо Вищого антикорупційного суду, також якого ми відносимо до органів, які пов'язані з антикорупційною діяльністю, да, то також у нас збільшується кількість суддів, там плюс 25 суддів має бути зараз добор, ВККС, до речі, буде проводити відповідний добір. Щодо кількості співробітників НАЗК, ну тут не можна бути казати, що це дуже об'єктивно, що їм нічим займатися чи є чим займатися, оскільки є два періоди часу: період часу, коли були зупинені декларування, і період часу, коли відновлене декларування. І відновлене декларування було таким чином, що кількість цих декларацій, зрозуміло, вона в рази більша, ніж в звичайний, ну, якщо звичайно подавати кожен рік. Тобто у нас зараз за 21-22 рік подані декларації, і ще через місяць закінчується термін подання за 23 рік. Тобто така, потрійний об'єм. Така кількість, потрійний об'єм, да. Тому, напевно, навантаження на них в цей час зросте 100%. Але був час, коли цього навантаження не було, і вони, відповідно, також мали той же самий штатну чисельність і займалися розвитком тих напрямків, на які вони зараз, якими вони зараз користуються. В тому числі це пов'язано з електронними версіями того чи іншого підходу, це пов'язано в тому числі з новим підходом до перевірки декларацій. Тобто, ви знаєте, ми скасували норму обов'язкової повної перевірки вищих посадових осіб в державі. І у нас на сьогоднішній день вже немає в них такої необхідності фокусуватися спочатку там на 4 тисячі декларацій, перевірити в повному обсязі обов'язково. В них є відповідний алгоритм на сьогоднішній день, який за допомогою, в тому числі, програмних інструментів, логічний алгоритм, який вибірково робить ризикові декларації, тобто їх розподіляє по ризиковості, да, і найбільш ризиковані потім вже по рівню кожної посади вони обирають. Тобто в них, я думаю, що підхід в цьому році буде досить цікавий і, мені здається, більш результативний, ніж минулого року. Тому що, на жаль, минулі роки, коли ми декларували, я по практиці народного депутата вже також декларував не один рік, і я можу сказати, що, на жаль, вони були змушені шукати якісь проблеми там, де не було проблем декларації. От, наприклад, мені вони казали, що не є порушенням, яке тягне за собою відповідальність. Але я маю зазначити, що діти також прописані разом зі мною. Ну, це відкрита інформація, хоча вона якогось значення корупційного, ну, не тягне за собою. Але ось такі моменти, я думаю, вони зникнуть, і більше буде суттєвих зауважень з боку НАЗК, враховуючи, що все-таки вони будуть брати найбільш ризиковані, а не просто, що зобов'язані перевірити декларації там депутатів в повному обсязі. Ну, якщо перевіряєш без помилок, ну, у нас, на жаль, є такий рудімент трохи, що якщо перевірка, то де результат цієї перевірки? І результат має бути, зрозуміло, в більшості випадків з якимись зауваженнями. Тому щодо кількості, напевно, десь така ситуація. Я критичності на сьогоднішній день не бачу. Від НАЗК я не чув відповідних звернень щодо кількості, щодо критичності їх співробітників, що необхідно збільшувати. Але можу прогнозувати, тут з колегою погоджуюсь, що додаткові функції, які вони отримують, питання санкцій, в тому числі є в нас питання лобіювання. Зараз у нас законопроект про лобіювання в стадії розробці. І, відповідно, також функціонал там додатково з'являється в НАЗК. І, можливо, вони підуть саме по тому алгоритму, як йшов у нас Вищий антикорупційний суд. Коли спочатку надавалися додаткові повноваження, тому органу в даному випадку було ВАКС, там пов'язане також з санкційною політикою. Да? Після цього виникало питання, ще є необхідність збільшення кількості відповідних суддів. Тут, можливо, буде виникати питання збільшення кількості працівників. Але почекаємо, поки що такої мови ніде не ведеться. Два невеличких моменти. Ну, зустрічав інформацію, що, здається, до 100 тисяч на рік декларації перевіряють ці 300 людей. І з іншого боку, декларантів, по-моєму, 800 тисяч. Ну, я знаю цифру, сказали, що буде в них близько 3 мільйонів декларацій до перевірки. А як це фізично взагалі можливо? Ну, от я думаю, тільки завдяки цьому алгоритму, що не буде необхідність перевірити всі декларації. Тобто, як у нас до цього відбувалося, ще раз повторю, у нас закон зобов'язував НАЗК перевірити повністю відповідні категорії посадових осіб, а всіх інших вибірково.
І в нас вибірково виходило в більшості таким чином, оскільки це публічна інформація, то чи громадянське суспільство, чи посадові особи того чи іншого органу звертали увагу на якісь моменти в той чи іншій декларації. І це було додатковим приводом для перевірки тих декларацій, які прямо не передбачені обов'язково перевірки. А зараз цей алгоритм, я думаю, що він допоможе. Дивіться, ви кажете про вибірковий алгоритм, який допоможе. А пан Віталій, от Вища кваліфікаційна комісія суддів зіткнулася з тим, що їм конкретно людей треба перевіряти, а НАЗК не встигає. А як з цієї ситуації виходити? Ну, тут є люди, яких беруть на посади суддів, яких... По-перше, це не обов'язок НАЗК. Ми маємо зрозуміти з вами, що нема прямого обов'язку, що вони мають перевірити відповідні документи для ВККС. Ну, наскільки я так пам'ятаю, правильно? Так. Тобто, ну, це їх додатковий функціонал, який вони вбачають необхідним свого боку здійснювати, оскільки, напевно, вони такі ж саме державники, як і ВККС, і розуміють важливість проблеми з добором кадрів суддів і якісним добором кадрів суддів. До речі, ВККС, ну, на мою думку, я хочу сказати таку тезу, що взяв рух в напрямку саме якості суддів, а не кількості. Хоча це питання дуже спірне, воно до сьогоднішнього дня обговорюється, враховуючи високий дефіцит кадрів. Насамперед, казалося про те, чи мова велася про те, що суддів першої інстанції можна добирати, ну, менш прискіпливо, скажімо так. Але ВККС поки що витримує те навантаження, яке має, воно досить високе. Найбільше, ну, напевно, з усіх, що було. До речі, що було про добір суддів. Пане Віталію, знаємо, що ви розпочали конкурс. Безпрецедентний конкурс. У вас зараз 500 вакансій, на які добираються судді. Поясніть, будь ласка, чому цей конкурс безпрецедентний і як взагалі просувається справа добору суддів? Дякую. По-перше, ми повинні розуміти контекст, який стосується і попередньо обговорених питань. Так сталося, що попередні 4 роки кваліфкомісія була неповноважна і, відповідно, не діяла. За цей період відбулося багато чого, в тому числі велика кількість суддів пішла у відставку. Тому зараз на цьому історичному етапі, я думаю, протягом, можливо, року, трохи більше, ми будемо перебувати, ну, в такій зоні турбулентності, де нам водночас треба вирішити завдань більше, ніж в нормальній ситуації за декілька років. Я впевнений, що ми цей процес пройдемо. Зараз ми вдосконалюємо свої навички багатофункціональності, багатозадачності. Але якщо говорити в тому числі і от про цей конкурс, який ви зачепили, конкурс на посади суддів апеляційних судів, саме для того, щоб він відбувся разом з конкурсом в антикорупційний суд добре приблизно влітку, коли ми дійдемо уже до етапів тестування, перевірки практичних робіт, кваліфікаційного оцінювання цих кандидатів. Якраз зараз ми закладаємо ті цеглинки, які потім будуть використовувати це як такий загальний множинник в математиці. Тобто ми зараз забезпечимо в першу чергу ці аналітичні спроможності, ми забезпечимо оновлену тестову базу, ми здійснимо декілька кроків, які потім дозволять нам оці інституційні спроможності використовувати під час будь-якого конкурсу. Просто зараз такий період, коли декілька років не було органу, він не функціонував повноцінно, змінилося законодавство, завдячуючи, в тому числі, колегам з Верховної Ради, ми отримали оновлений закон про судоустрій на кінці грудня. Вдосконалилось, в моєму розумінні, да, в сенсі покращилось. Там, до речі, спрощена процедура добору в суди першої інстанції, про які говорили. А можна конкретніше? Спрощена що в плані? Спрощена? В першу чергу по часу. Раніше добір, ну от ті судді, яких ми зараз співбесідуємо, і я, до речі, користуючись нагодою, всіх запрошую на YouTube-каналі Вищої кваліфкомісії суддів дивитися ці співбесіди. Це тільки це може підвищити довіру. Люди будуть розуміти, чому ця людина отримає рекомендацію від ВККС на призначення на посаду судді, а певна людина не отримує. І такі випадки є. І людина сама собі, сторонній спостерігач, про якому ми так багато говоримо, зможе проаналізувати, оцінити. І ми сподіваємося, що рівень довіри таким чином підвищиться, коли буде ясно, що це за людина і яке рішення щодо цієї людини прийнято. Так от, якщо говорити про апеляційні суди і кандидати, куди теж пройдуть таку саму процедуру, і з ними будуть співбесіди онлайн в прямому ефірі, безпрецедентність, по-перше, в кількості вакансій. Це більше, ніж половина вакансій в апеляційних судах. Останні 10 років жоден
новий суддя в апеляційну ланку не був призначений. А це ключова ланка. Можна багато говорити з великою повагою і шаною про Верховний суд, про вищі спеціалізовані суди і про суди так званої першої ланки, місцеві суди. Але апеляція – це саме та ланка, де в ідеалі, знову ж таки, мала би закінчуватися переважна кількість юридичних спорів в країні. І це залежить в тому числі і від наявності суддів, і від довіри людей до суду. Не повинні всі позови проходити всі три ланки і йти аж до Верховного суду. Ну, це ми говоримо про ідеал. Тому безпрецедентність в кількості, це більше, ніж половина. Безпрецедентність в тому, що змінений абсолютно порядок призначення. Раніше в апеляційні суди призначала Верховна Рада. І у стороннього спостерігача, у експертів були претензії до можливих політичних якихось впливів під час цього процесу. Зараз це відкрите, прозоре, кваліфікаційне оцінювання по зрозумілій процедурі. Неважко відкрити будь-якому юристу, правнику закон, подивитися, які документи треба подати, на які питання треба відповісти. І в тому числі, от зараз ми знаходимося на такому гребені хвилі стосовно оцінки доброчесності. Я думаю, що з часом, в тому числі за рахунок процесів діджиталізації, оцих аналітичних підрозділів, тут ми, до речі, говоримо не про нові підрозділи. Ми намагаємося оптимізувати те, що у нас є, просто перефокусувати, перенаправити акцент, який є в роботі тих чи інших наших внутрішніх підрозділів. Так от з часом, мені здається, процедури кваліфікаційного оцінювання, інші процедури на перевірку доброчесності, вони будуть і ефективні, і зручні для кандидатів, в першу чергу, і зрозумілі, безумовно, стороннього спостерігачу. Тому зараз ми отримали 2074 заявки на 550 вакансій в апеляційних судах. Ми зараз перевіряємо документи, оскільки в березні черговий етап – це допуск до конкурсу. Кандидату, яких документи відповідають, будуть допущені до конкурсу, перейдуть на наступні етапи, там будуть тестування на когнітивні здібності, на знання законодавства і так далі. До речі, тестування на когнітивні здібності, знову ж таки, дякуючи законодавцю, це нове, такого раніше не було. Нам видається, що це додасть якості тому корпусу кандидатів, які будуть приймати участь в цьому конкурсі. Ось тому в березні ми отримаємо нову цифру. Вища кваліфкомісія якусь частину з тих 2074 осіб допустить до наступних етапів. І протягом року-півтора, ми сподіваємося, ми отримаємо нових суддів в апеляційних судах. А поки що ми в тому числі робимо інші процеси. От буквально сьогодні засідали колегії, ми проводимо співбесіди. Теж нова процедура, запроваджена законодавцем на етапі добору в суди першої ланки. Раніше такого не було. Ви кажете, в чому вдосконалення? Простий кейс. Ці люди, які зараз на співбесідах і отримують щодня рекомендації, вони починали свій шлях у 2017 році. Ми зараз з ними разом передивляємося їхні мотиваційні листи, вони самі знаходять там багато цікавого для себе. Тобто пройшов час, і держава, ну, в особі ВККС в даному випадку, цих людей не бачила. Ми, коли в червні були призначені, ми тільки доперевіряли практичні роботи, виставили бали, це було все анонімно. Особу отримали рейтинг, і в грудні, знову ж таки, вперше за всю історію, кожна особа відповідно до рейтингу мала можливість подивитись на мапу судів і обрати собі людину, яка 200 балів, перше обирала суд, будь-який із вакансій, 199, наступний і так далі. І оці особи обрали собі суди, нам ввели оцю процедуру інтерв'ю, і вона уже, я думаю, показала свою ефективність. Оскільки ми дивимося на цих кандидатів, ми маємо змогу подивитися, що у них відбулося в житті, чи змінилася їх мотивація, що у них відбувається з доброчесністю в тому числі, тому що останню декларацію вони подавали як кандидати за 16 рік, зараз, слава Богу, вже 24-й. Ми маємо можливість задати просте питання, звідки це майно, з повагою до кандидатів, але вони повинні розуміти, що рівень втручання їх в приватне життя очевидно, вище, ніж у пересічного громадянина. Тому, знову ж таки, кожен може пересвідчитися це на нашому YouTube-каналі, але ми вважаємо, що цей етап дуже важливий, він уже показує свою ефективність. Панове, ну, пропоную ще детальніше поговорити про декларування, оскільки воно знову під загрозою, так вважають у Національному агентстві запобігання корупції. Конституційний суд напередодні почав розглядати скаргу адвокатки Оксани Бухтоярової. Юристка Закарпаття поскаржилася на деякі положення закону про запобігання корупції. Адвокатка хоче, щоб суд перевірив, чи відповідають Конституції норми, які визначають, хто повинен подавати декларації, а також, яким має бути фінансовий контроль.
Нині саме НАЗК здійснює фінансовий контроль за декларантами. Пане Тарасе, мені от такий момент, юристка, скажімо так, маловідома, подає чомусь, стало нагадувати там які-небудь там 2009-2013 роки, коли хтось там, якийсь активіст, умовно кажучи, з якогось регіону намагався там позбавити звання героя Бандери, наприклад. От що це таке? Це якийсь політичний момент, чи це хтось використовує, щоб збити, не знаю, закон? Ну, знаєте, я вам скажу, я так скептично ставлюся до роботи антикорупційних органів. Коли вони починають щось там говорити, що щось не так, вони у цьому праві, у мене, поки там не буде проведений аудит, ефективності і так далі, це, знаєте, починають розповідати, як вони борються з корупцією. Ну, по-перше, у нас не заборонено кожному громадянину подавати в Конституційний суд. Був спрощений, до речі, порядок. Кожна фізична особа, ви теж можете подати, якщо вам щось не подобається. Що раніше там був обмежений, зараз не обмежений. Тому, ну, людина подає, і що? А чому так вони так перезбуджені одразу ж там в НАЗК? Ну, подає людина, так і що? Не можна подавати на НАЗК, бо що світі найбільш доброчесні виявляється. Буде задавати питання, може людина, може, чи може там буде якась політична підґрунтя? Ну, може бути, а може і не бути. Чого це одразу ж тут починається гвалт стояти? Ну, йдіть захищайте свою позицію. Ви такі самі чиновники, до речі, неякісні чиновники, які займаються, на мій погляд, розтратою державних грошей. Тому що, знову-таки, функції призначення санкцій, як вони говорять, немає в законі про НАЗК. Я уважно подивився. А це перевитрати грошей. До речі, сварять нас з Китаєм тепер. І це під загрозу, а коли вони внесли парочку компаній. Ні, юридично це не має ніякого значення. Вони там щось собі на сайті зробили, але хто ж сидів, це робив, да? На сайт робив, вішав і так далі. Гроші платяться, платяться. Пане Тарасе, ви тут... Ні, задає питання людина, нехай йдуть в Конституційний суд, а то вони не хочуть нічого. Ну, ідіть, захищайте свої там питання. Я просто позову того не бачив, про що взагалі йдеться. От, я, власне кажучи, просто перший момент ви відповіли, що я хотів, чи може мати політичний підтекст якийсь, і другий момент ви кажете про посварити з Китаєм. Ну, суто моє... Здається, нас уже з Китаєм, сам Китай давно посварив. Ні, вони нам постачають зброю, якщо ви не знаєте. Всі комплектуючі впівдронів – це китайські. Але... якщо перекриють через творчість НАЗК, хто буде захищати країну? Так? Звідки ви комплектуючі візьмете? Комплектуючі у нас все китайські. Вони поки не включали можливості для того, щоб перекривати постачання комплектуючих нашу країну. А можуть включити. Хто за це буде відповідати? НАЗК, яке драпане, мабуть, в перших рядах, як тільки прорвуть фронт. Тому що головою треба думати, коли ти робиш якісь речі. Тому що це взагалі не їх функція. Ну немає в них такої функції. Нехай розберуться зі своєю діяльністю, проведуть. Взагалі ми повинні розуміти, згідно з нашим законодавством, антикорупційні органи повинні бути проходити аудит кожні 3 роки. Якщо не помиляюся, правда, да? Ну, 3 роки, да? Де аудит? Де аудит діяльності, які проводять не просто анонімні структури, тому що у нас є тільки анонімні структури, які проводять, ну, скоріш за все, наші західні партнери. Але де аудит діяльності, як НАБУ, НАЗК і так далі? Де? Я хочу бачити, що там відбувається, як витрачаються кошти. Ви говорите, що вам потрібно штату, як у вас це все відбувається? Навіщо вам така кількість декларантів, наприклад? Скільки? 8 мільйонів? А навіщо 8 мільйонів? Ні, 8 мільйонів немає. 800 тисяч. Навіщо 800 тисяч? Топ-чиновників достатньо з головою. Максимум там 20 тисяч. І тоді у вас і часу буде, і перевіряти буде все, що завгодно, і можна так робити. Тому я так, знаєте, коли починається тут це, я не вважаю, що вони, знаєте, в чомусь світі доброчесні, як вони люблять говорити. Працюйте нормально. І хтось, якщо і має іншу думку, ну нехай йдіть захищайте свою думку. Пане Сергію, власне кажучи, що може бути не так, окей, перейдемо до трошки більш юридичного моменту, з антикорупційним законодавством, до що йдеться,
норми Конституції, які визначають, хто повинен подавати декларації, а також про фінансовий контроль. До чого там можна прискіпуватись? Власне кажучи, чи Верховна Рада давно піднімала документи, узгоджувала законодавство з Конституцією? Ми знаємо, що Верховна Рада, зокрема, вносить правки в законопроекти, коли от з'являються відповідні розбіжності. Я так розумію, що, по-перше, рішення Конституційного суду з цього приводу ми ще не маємо. Ні, почали тільки. Є тільки звернення. Я, напевно, трошки іншого емоціонального складу. Я, якщо був би від імені НАЗК, я б, напевно, не робив би відповідних заяв. Воно, мені здається, більш посилює можливість якихось негативних наслідків в публічній сфері. Да? Суспільство зверне на це увагу, мені здається, не з точки зору захисту НАЗК, а з точки зору досить незавчасного звернення уваги на судовий процес, по якому все-таки, напевно, має бути відсутність впливу будь-якого на судді, в даному випадку суддів Конституційного суду. А такі звернення можуть розцінюватися як і вплив на суддів Конституційного суду при прийнятті ними рішення. Це перша теза. Друга теза, хочу сказати, що дійсно народні депутати вносять зміни в діючі ті чи інші норми законів, якщо є рішення Конституційного суду, яке визначає, що норми чи положення закону, вони не відповідають нормам Конституції, суперечать нормам Конституції. Тоді є підстави для виконання цього рішення Конституційного суду. І Конституційний суд визначає, що виконання цих норм, ну, якщо простою мовою казати, він зупиняється з відповідного часу. Щодо конкретно цього позову, я, на жаль, також не бачив обґрунтувань цього позову. Я з повагою до будь-якої особи, хто звертається до Конституційного суду, тим паче я так зрозумів, що відкрите провадження Конституційним судом, а це означає, що Конституційний суд не вважає необґрунтованим або безпідставним відповідне звернення. Але я так зрозумів, що це стосується переліку осіб, які мають декларувати свої статки. З цього приводу можу тільки сказати з останнього, наприклад, це буде, напевно, цікаво, і в розрізі нашого судового напрямку сьогоднішньої зустрічі, що серед так званих ФПЕПів народні депутати, і я в тому числі Верховна Рада, проголосувала, щоб до ФПЕПів відносилися в тому числі така категорія, як судді апеляційних судів і керівники апеляційних судів. Чому це цікаво? Тому що якщо ми беремо в ФПЕПів в розумінні міжнародного рівня, да, і ми, кого визнаємо іноземними ФПЕПами, так званими в лапках, да, відповідно до норм діючих за кордоном, то там щодо суддів норма звучить таким чином, що це судді, рішення яких є кінцевими, не підлягають оскарженню. А рішення суддів апеляційних інстанцій у нас підлягають оскарженню в касаційному порядку. Тому, на мою думку, це можна поставити під сумнів, наприклад. Це було б цікаво, і що скаже з приводу цього Конституційний суд. Але, знову ж таки, є Вищий антикорупційний суд, такий ж, який у нас перша і друга інстанція. Він специфічний, питання оскарження, окрема ланка. Це також цікаво, чого його не відокремити, наприклад, з цього приводу. Це щодо доречності і недоречності. А по суті позову, на жаль, також не можу прокоментувати, його не бачу. Я можу тоді прокоментувати. Власне. Якщо йдеться про ФПЕПів, цього зміни законодавства, воно однозначно антиконституційне, тому що вони включили в ФПЕПів, ну, шановні депутати, фактично всіх, хто працював з 91-го року. Це пряме порушення 58 статті Конституції, закон не має зворотньої сили. Більш того, вони там ще включили, в тому числі, членів всіх партій за 20, ледь не членів, ну точно там керівництво було, за останні 30 років. Ну, тобто людина, знаєте, 20 років тому десь була в якійсь партії, щось очолювала якусь там обласну організацію, тепер до неї зараз прийдуть, скажуть, що ти ПЕП, і твої діти теж ПЕПи. Це однозначно антиконституційна норма, і тому НАЗК тут нехай не розповідає. Антиконституційна точно норма, тому що включатися не мають права такі люди. От ви прийняли закон, ну що таке закон не має зворотної сили? Це значить, що дії закону не розповсюджуються на події, які були до цього.
А вони включили всіх держслужбовців, які з 91-го року були в цьому у владі. І членів партії в тому числі. У нас же багато людей, ну там, знаєте, було так, іди там в партію там запишемо, там, да, там голову якоїсь обласної організації і так далі. Більш того, якщо не помиляюся, там навіть рядові члени десь ще, не районних організацій в тому числі будуть. І тому я тут підтримую цей позов. Пане Віталію, що стосується ось цього позову про нібито неконституційність закону про запобігання корупції. Я от хочу вас питати таке, чи дійсно розгляд цієї скарги, він може якось загальмувати процес декларування? По-перше, наскільки ми всі тут розуміємо, мова йде про так звану конституційну скаргу, скоріш за все. Це теж новий інструмент, який існує в Україні з 2016 року на рівні Конституції, і з 2018 року він почав діяти реально, коли був прийнятий відповідний закон. І що це означає? Раніше, якщо простою мовою, казали, що Конституційний суд – це суд для президента і парламента, де вирішувалися питання високого штибу, політичного рівня і так далі. Разом із запровадженням оцього механізму конституційної скарги, це став більше суд для людей. Що це означає? Людина спочатку має можливість піти в суди загальної юрисдикції, так звані. Адміністративної юрисдикції, цивільної, кримінальної. Пройти всі ланки аж до суду касаційної інстанції. І от якщо вже остаточна ланка, третя, суд касаційної інстанції, ухвалив рішення, і особа вважає, що це рішення ухвалено на підставі закону, воно законне на даний момент, але на думку особи, цей закон протирічить Конституції, а ядро Конституції – це права людини. В такому випадку особа, але пройшовши всі щаблі національної судової системи, має можливість звернутися напряму, і фізична, і юридична особа до Конституційного суду з конституційною скаргою. Очевидно, скоріш за все, я теж не бачив документів, але із того, що я розумію, мова йде якраз про такий випадок. Тобто це право особи. Я думаю, що це якраз свідчення того, що працює система стримувань і противаг, баланс сил, можна так сказати, між різними гілками влади. Конституційний суд для того і утворений. У нього є одна з функцій – це розгляд конституційних скарг. Він відповідним чином, якщо провадження відкрито, розгляне його, ухвалить рішення, а тоді вже ті державні інституції, які мають його виконувати, в першу чергу, напевно, Верховна Рада, якщо мова буде йти раптом про неконституційність певної норми, вона реалізує свої повноваження, внесе зміни в закон. Тому я би разом з колегами тут приєднався про те, що не варто робити галасу. Це нормальний юридичний процес із того, що ми з вами чули. Знову ж таки, ми не знаємо деталі. І будемо сподіватися, що Конституційний суд в розумні сроки винесе певне рішення, яке буде обґрунтоване, мотивоване, викликати довіру в першу чергу, так само, як і рішення судів, куди ми скоро доберемо доброчесних і професійних суддів. Тобто, фактично, оця скарга, вона жодним чином не вплине на якість перевірки декларації, якщо вірно розумію. На якість перевірки декларації жодна конституційна скарга не вплине. Процес іде своїм чередом, у нас є повноваження, механізми, інструменти. Ми в межах тих задач, які на нас покладені законодавцем, все це застосовуємо. Знову ж таки, онлайн, в Ютубі кожен громадянин може побачити результати, які питання ми ставимо, як особи відповідають. Це доволі зручний інструмент. Прямо під час інтерв'ю ми маємо можливість, якщо виникає якесь питання, відкрити публічну частину реєстра, декларацію по певному кандидату, разом з ним розібратися, що це за гараж, земельна ділянка під гаражем, це спадщина, це набути іншим шляхом, і розвіяти будь-які сумніви. Наша задача разом з суспільством розвіяти будь-які сумніви, тому що дуже важливо, після того, як ми ці складні доволі процедури застосуємо, ці судді будуть призначені на посади, суспільство повинно мати сміливість і довіряти цим суддям, поки не буде доведено зворотні. Безумовно. Власне кажучи, от таким чином ми йдемо до ЄС, в принципі, і боротьба з корупцією – одна з вимог для вступу України до Євросоюзу. Протидія кримінальним корупційним правопорушенням топ-чиновників лежить на антикорупційних органах. Найбільшого прогресу і ефективності досягло Національне антикорупційне бюро. Так вважають експерти Transparency International Ukraine. Пане Тарасе, власне кажучи, ось бачите,
міжнародні організації, в тому числі, які займаються корупцією. Це одна тусовка, яка і формувала ці НАБУ. Тобто, коли, от знаєте, питання, результати де? Де посадки? Останнє, особливо мені сподобалося, це коли боротьба з корупцією, це коли агент офіційний НАБУ, якого півкраїни знає, що він є агентом НАБУ, якому передають, Злочевський передає хабар начебто для НАБУ, так? Потім визнають, що, розумієте, да, що там відбувається. Тобто Злочевський такий ідіот, вибачте, будь ласка, що передає через офіційного агента НАБУ, який все знає, що країна, що це агент НАБУ, хабар на НАБУ. Її начебто ловлять. І що ви думаєте, відбувається конфіскація майна, якого десь на мільярд в нашій країні? Да? Ні, нічого не відбувається. Фактично виправдали за угодою зі слідством, там щось перерахував на ЗСУ. ВАКС зробив там свою вирок, і вирок засекретили. У мене питання, де тут боротьба з корупцією? Ну, тут же питання, наскільки я розумію, до судової системи. Ні, це не тільки. Вони поміняли кваліфікацію, там пішов, я прочитав цю справу, там пішов детектив НАБУ, пішов на фронт, так, швидко поміняли кваліфікацію і так далі. Або з паном Князєвим, остання історія. До речі, пан Князєв, це ж реформований вже суд. Да? Він же ж теж вважався великим реформатором. Вони все одно будуть ловитися. Ні, кричав, що крик. А, всіх спіймали, там 20 суддів було бек-офісу, роздавали хабарі і так далі. Де ці судді, кого вони там спіймали? Навіть підозру нікому не висунули. Знизили йому вже суму застави, вже вийшов СІЗО пан Князів. Більш того, вони навіть не подали його на усунення з посади, він як суддя продовжував фактично отримувати зарплату, щоб ви розуміли. Тобто про якість роботи антикорупційних органів. Зараз він продовжує тримати? А? Зараз він продовжує тримати. А я не знаю, його усунули чи ні? Його усунули, да. Коли? Це, до речі, було рішення ВРП відповідне. І його суспільство сприйняло досить позитивно. ВРП зробила відповідний правильний крок. А щодо оцінки Transparency International, перепрошую. І що це одна тусовка, ну я можу сказати, що ця організація досить низько оцінила роботу саме САПу. Якщо НАЗК, НАБУ вони позитивні оцінки надали, то САПу досить низькі, я б не хотів би сказати, що негативні. І, напевно, ті питання, які ви сказали, ті проблеми з відповідними прізвищами осіб, вони також послугували як наслідком такої оцінки. Але вже Верховна Рада зробила кроки по реформуванню САПу. Ми прийняли відповідне законодавство, яке на сьогоднішній день надає більше повноважень, більшої самостійності САПу. Вони вже окрема юридична особа, вони відокремлені будуть від впливу Офісу Генерального прокурора, на що досить часто посилаються громадські активісти, що це, до речі, і впливало на рішення САПу, да? Та коли САП приймає одне рішення, але в залежності від офісу, фінансуванні, в підпорядкованості, вона змінює напрямок їх посилу, який вони хотіли в тому чи іншому кримінальному провадженні. Тому я сподіваюся, стукаю по дереву, що відповідні зміни нададуть поштовх і цей орган, спеціалізована антикорупційна прокуратура, він підніметься на достатній рівень, і ми не будемо чути такої критики, якої дійсно є на сьогоднішній день по окремим справам, які розслідує САП. Не по окремим справам, це загальна тенденція. Слухайте, я не вірю в безконтрольних чиновників. Я вірю, що коли проводиться конкретний аудит, коли все чітко і ясно, кожен відповідає. Аудиту немає. 8 років у нас працюють безконтрольно чиновники, які самі собі там пане на Тарасе, день. А хто тоді має проводити аудит? А це в законодавстві записано. Там формується там по 30%, по-моєму, там частина президент призначає, частина парламенту, частина міжнародні експерти. Не збиралися. Я пам'ятаю, в минулому парламенті намагалися зібрати, там крик почався, що не треба нікого контролювати, все, так і зависло. Поки не буде проведений аудит, чиновник, ви повинні розуміти, будь-який чиновник, він не хоче працювати, якщо його не контролювати.
У нас тут тільки починаєш говорити, що там щось відбувається не таке. Тут починаються крики, стогони про якийсь там політичний тиск на таких чесних, непідкупних і так далі. Який напрямок, результат цього аудиту, на вашу думку, наприклад, по САПу, що вони мають перевірити і які результати ви очікуєте? Я вам скажу. Потрібно наступне. По-перше, теж посадки – це не є ознакою роботи будь-якого. Це має вирішити аудит? Якщо буде аудит, з'являться посадки? Дайте я закінчу, я ж не переважу. Да. Значить, дивіться, що потрібно робити? Загально потрібно, дивіться. Кількість запитів, наприклад, на проведення НДР, цих негласних запитів, наприклад, від НАБУ. Скільки було за результатами цих запитів порушених кримінальних справ? Так? Співвідношення далі. Скільки з цих кримінальних справ дійшли до суду, так? Далі, скільки з цих кримінальних справ отримали вироки? Позитивні, негативні. І кількість кримінальних справ, які потім були спростовані або підтверджені в апеляції. Тоді ви побачите картину, що запитів, наприклад, на проведення негласних слідчих дій у нас купа, так? А потім виявляється, що за цими результатами не порушувалися кримінальні справи, а потім щось не доходило до суду. А якщо не дійшло до суду, так а в чому тоді сутність було цієї роботи? І це стосується не тільки, звичайно, САП. Зрозуміло. Ні, просто інші всіх правоохоронних органів. Тому що, вибачте, у нас так зараз виявляється, що більше корупція займається тих, хто, в принципі, говорили, що не повинні, не реформовані, як у нас часто говориться. Наприклад, НАБУ і САП у нас 8 років не підозрювало про існування пана Коломойського в нашій країні. Посадили його, принаймні він СІЗО, сидить що? За справу, яку порушила СБУ. І одразу ж НАБУ говорить, ми тут були вже готові. Або питання по яйцях по 17, те, що у нас кричали. Скільки? Півтора роки вже ця ідея. Ви знаєте, що НАБУ справ там не порушувало? Немає справ. Знаєте, що вони нещодавно заявили? Ми виявили, що існують ознаки злочинного угруповання. У мене питання, справа де? Що було зроблено по конкретних справах? Тут, панове, можливо... Тоді, коли ми будемо, і коли, знаєте, у нас починають смакувати багато речей, коли у нас ходить там тусовка, тому чи там Трансперенсі і інше, може вони гарну справу роблять, так далі. Розповідають, тут всі корупціонери, починають смакувати, там в Хорватії щось купили, це. Ви підіть, будь ласка, до конкретного органу і запитайте, де робота конкретна, тим більше, що публікація в ЗМІ є підставою для порушення кримінальної справи. Якщо дозволите, я питання просто щодо аудиту задав. Насамперед, я отримав відповідь, що, на жаль, це, на мою думку, надія, яка не дасть результату, тому що аудит... Вимога законодавства, що значить результат? Дозволите, я завершу. Да. В даному випадку у вас висловлена була надія, що якщо буде аудит, то справа по тим прізвищам, які ви назвали, вона матиме інший результат одразу. Це не так. Аудит не передбачає перевірку кримінального провадження. Це кримінальний процес, який визначає діючих осіб. Серед них аудиторів немає, не існує. Серед них є прокурори, є інші прокурори, вищестоячі прокурори, є суд, є сторони обвинувачення, захисту і так далі. Тобто це хибна думка, що це якось вирішить цю проблему. Питання аудиту – це не питання, знову ж таки, статистики, про яке ви сказали, що ми будемо знати, яка кількість проваджень. Ми і так це знаємо, це відкрита інформація. Питання прозорості – це має бути до кожного органу, не тільки до антикорупційних органів. І внаслідок цієї прозорості ми насамперед і бачимо, і знаємо цю інформацію щодо тих чи інших прізвищ. І ми можемо по-різному оцінювати
відповідні кримінальні провадження, результати цих кримінальних проваджень, але в межах закону, в межах процесу. Ми не можемо зараз, і я собі не можу дозволити назвати те чи інше прізвище, тому що одразу це буде питання прискіпливого ставлення з боку держави, і що буде використано в тому ж ЄСПЛ тією чи іншою особою, і досить буде слушно використано. Ми маємо зрозуміти, аудит – це насамперед перевірка діяльності, витрати ресурсу, витрати коштів, кількості співробітників, напрямків їх роботи. Але це не конкретні кримінальні провадження. Але я не можу не сказати, що в чому і правий колега, що якщо все правильно по ресурсу і все правильно скомплектовано, що і має виявити аудит, в тому числі недоліки, наприклад, законодавчого врегулювання, статусу органу, що йому щось не достає, да? То це може вплинути на, взагалі на всі кримінальні провадження, не на конкретне кримінальне, а на всі, що десь покращиться щось або якісь недоліки будуть усунуті. Панове, пропоную до нашої розмови додати Євгена Ріяку, адвоката. Пане Євгене, добрий день, добрий вечір. Добрий вечір. Ну, от, власне, говоримо про ефективність роботи антикорупційних органів. А чи вважаєте ви роботу, їх роботу доволі прозорою, достатньо прозорою? Я хотів би почати з того, що я безпосередньо спеціалізуюся у провадженнях економічних злочинах, антикорупційних провадженнях. І для мене про те, що ви говорите, це щоденна робота. Так, я у САПі вчора провів півдня. І коли я чую те, що не відповідає моїй щоденній роботі та досвіду, трохи резонує. В чому я бачу певні проблеми і моменти? Як би не відносилось до НАБУ та САП, це поки що краще, що було з правоохоронних органів за останні 30 років. Якість розслідувань і відносна аполітичність. Вона вказує на те, що це той орган, який на 80% ідеальний, органи, на 20% звичайно є питання. Але якщо відбувається, ну, якщо казати про правоохоронні органи, мені здається, то чи їм статистики не вистачає, чи, ну, скажімо так, можливості думати, що вони ще живуть десятиріччям тому і можуть щось на цьому заробити, але всі інші правоохоронні органи, які намагаються займатися корупційною діяльністю, це рівень просто, ну я не знаю, це просто Мерседес і якась там машина, яка дешевша в 10 разів. СБУ, ДБР, БЕБ тут частково трошки інколи буває, але це просто пародія на процес, на досудове розслідування. Як вони це роблять, як вони забирають у НАБУ справи? Та дуже просто. Вони придумують ще додаткову статтю і розслідують це самостійно без НАБУ. І не віддають НАБУ. Ви думаєте, НАБУ що не хоче щось розслідувати? Ні, є багато ситуацій. СБУ, наприклад, СБУ. Яйця по 17, ви хочете дізнатися, чому НАБУ не розслідує. А я знаю, тому що СБУ придумала статтю для того, щоб це була їх тема, як кажуть, ну, на мові закону їх підслідність. І забрали це справи собі. ДБР придумала статтю і забрала це собі. Тому мене вкладається враження, що правильніше було б, щоб один орган професійно займався цим напрямком, а інші займалися своїми напрямками. Тому те, що ви говорите, це враження складається частіше від справ, які веду безглуздо СБУ. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, це врегулювати на якому рівні тоді треба? Переписувати закони, законодавче, щоб у НАБУ не забирали справи? А то виходить цікава ситуація, наприклад, ви там щось НАБУ, наприклад, розпочало розслідувати, і будь-який виходить правоохоронний орган може забрати у вас справу, ну, якось дуже просто. Ну, документую більш того, якщо у них не виходить
щось у когось забрати. Вони такі, це всі знають, ну, в нашому, скажімо так, професійному світі. Вони роблять справу клон. І розслідують паралельно таку ж справу у СБУ, наприклад. Щоб позабрати всі докази, щоб НАБУ нічого не дісталося. Але це інша історія. Щодо того, як це вирішити, це вирішується на законодавчому рівні так, але й на рівні політичної волі. Тому що поки місяць, да? Місяць тому політичне керівництво перелякано не зібрало усі органи і не дало по рукам за те, щоб не щипали бізнес, хоча б 3 місяці. А вони ж цього не зрозуміли. Це ж так, по закону вони не повинні були робити. Тому, на жаль, закону недостатньо. Пане Івене, дякуємо вам, що ви долучилися до нас, розповіли свій погляд, власне, на роботу антикорупційних органів. А я нагадаю, що разом з нами був Євген Ріяко, адвокат. А ми продовжуємо. У грудні минулого року Нацагентство з питань запобігання корупції відкрило доступ до єдиного державного реєстру декларацій. Обов'язкове декларування було призупинене після початку повномасштабного вторгнення. Деякі декларації можуть бути вилучені з публічного доступу. Це стосується звітів військовослужбовців, декого з правоохоронців, полонених та інтернованих, поранених, тих, хто нині в зоні бойових дій або на окупованих територіях. Transparency International Україна інформувала, що лише третина всіх посадовців подали декларації за 2021 рік. 31 січня закінчився термін подання інформації про статки державних службовців за 2021-2022 роки. У грудні на той момент голова НАЗК Олександр Новіков повідомив, що Україна наближається до країн з низьким рівнем корупційних практик. У 2010 році рівень корупційних практик в Україні складав 60%. Вдумайтесь, 60% громадян мали той чи інший корупційний досвід. У 2019 році цей процент знизився до 27%, і на сьогодні він складає лише 17%. Це просто колосальні цивілізаційні зміни, які свідчать про те, що Україна наближається до некорумпованих, а отже заможних і безпечних країн. Якщо подивитися світову мапу індексу сприйняття корупції, то війни і бідність присутні у тих країнах, де є високий рівень корупційних практик. Україна виходить з такої групи країн. Цікаво, а як законодавець пояснює значення корупції? От таке визначення вона має в законі України про запобігання корупції. Корупція – використання особою, зазначеною у частині 1 статті 3 цього закону, наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей з метою одержання неправомірної вигоди або прийняття такої вигоди чи прийняття обіцянки пропозиції такої вигоди для себе чи інших осіб, або, відповідно, обіцянка пропозиція чи надання неправомірної вигоди особі, зазначеній у частині 1 статті 3 цього закону, або на її вимогу іншим фізичним чи юридичним особам з метою схилити цю особу до протиправного використання наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей. Панове, ми почули про те, що у нас корупція знижується. От потім зустрічав інформацію, там, от, наприклад, складають індекси сприйняття корупції. От де у нас її там, от якраз в районі 80% не сприймають корупцію. Водночас у нас от купа потужних антикорупційних органів з одного боку, і постійно хтось когось ловить, і в тому числі. Як взагалі, скажіть, будь ласка, як порахувати корупцію? Звідки беруться оці всі рейтинги? От, і наскільки у нас дійсно велика чи нормальна там середня? Ну так, чи є якесь мірило цього поняття корупція, бо ми так багато про нього говоримо, а по факту звичайній людині, так, ну, яка не розуміється умовно в тонкощах законодавства чи інших, да, таких, які у нас визначають. Достатньо сказати, він корупціонер, абсолютно. І у нас люди, от, можливо, до пана Тараса, як політтехнолога, або до пана Сергія, як розрізнити там дійсно корупцію, її рівень від просто того, від політичної боротьби. Власне, пан кажучи, Сергій, давайте з вас один почнемо. З моментів політики використовують якраз корупцію як звинувачення в змаганнях своїх політичних. Багато що використовують в політичних змаганнях, не тільки корупцію, і звинувачення безпідставні, і в зґвалтуванні, і в інших складах злочину. Тому, напевно, тут
не можна прив'язати, що саме в політичних змаганнях використовується тільки корупція, і в цьому розрізі якось розглядати, мені здається, не є доречним. Питання щодо рейтингів, ну, задля справедливості, я не почув, що від керівника НАЗК, екс-керівника НАЗК, що у нас знизився рівень корупції. У нас рейтинг сприйняття корупції знизився, наскільки я розумію, це трохи інше. Це не означає, що корупція в країні в цілому, вона якось інш, ну, збільшилась чи зменшилась. Це, скоріш, на рівні сприйняття взагалі, що це погано, на рівні наших громадян і як вони до цього ставляться. Крім того, є рейтинг міждержавний, там, міжнародний рейтинг по рівню корупції. Знову ж таки, не рівень корупції, а який рівень законодавства, яка якість органів, які борються з корупцією, направлені антикорупційних законодавства. То в цьому рейтингу ми дійсно останні були дані, ми піднялися, покращили свій статус, там, по-моєму, на 4 пункти, якщо не помиляюся. Тобто це успіх. Успіх і в законодавстві, і успіх в роботі чи в формуванні, якщо немає ще результату, да, там, яка оцінка йде, антикорупційних органів. Тому це позитивно і треба про це також казати. Але і треба казати про те, що корупція нікуди не ділася. Корупція, на жаль, існує і на і внизу, і вверху відповідних державних установ. Ми це знаємо, ми це бачимо, і зараз є відповідні ті чи інші кримінальні провадження, про які ви чуєте, затримання відповідних осіб. САП звітує, по-моєму, сьогодні звітував, що в Харкові там затримана особа відповідну, податківця, який вимагав там 55 тисяч доларів за відповідне рішення по виключення юридичної особи з переліку ризикованих юридичних осіб. Тобто, ну, на мою думку, це якщо об'єктивно. А суб'єктивно я буду досить критично, напевно, налаштований, що недостатньо на сьогоднішній день результату. Нам є куди рухатися, нам є з чим боротися. Посилювати законодавство, якось змінювати його чи пом'якшувати, поки що не бачу таких підстав. Єдине можу сказати, що ми маємо розрізняти корупційні злочини від злочинів, які, ну, не пов'язані з участю держави, і тут не може бути однакового покарання. У нас досить воно наближення один до одного покарання. Я б пом'якшував би там, де не корупційні злочини, виключно фінансові якісь складові, і передивився питання необхідності взяття під варту, в тому числі от нашуміла недавнішня справа, да, вона і поточною є, щодо посадових осіб, відповідних фінансових установ, підприємств, ви знаєте про це. Я думаю, що воно все вказує на те, що ми не маємо ототожнювати разом бізнес і корупційні злочини. Є бізнесові злочини, якщо можна так сказати, пов'язані з фінансовим ресурсом, не пов'язані з державою, а є корупційні. От корупційні, на мою думку, вони завжди мали і матимуть більш негативний результат для країни, і вони мають більш важкі наслідки для суб'єктів, які здійснюють відповідні правопорушення. Десь, напевно, таким чином, от думки з того, що ми почули. З приводу рівня корупції. Панове, до нас доєднується Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Пане Борисе, вітаємо вас. Вітаю. Пане Борисе, скажіть, будь ласка, як економіст, як можна взагалі, і чи є методики оцінювання завдання корупційної шкоди країні? Тобто, скільки, наприклад, Україна там, чи будь-яка інша країна втрачає там щороку від корупції? Як це оцінюється, і чи є ці цифри реально близькими до реальності? Я, чесно кажучи, не знайомий з подібними методиками. Можливо, вони є, але я вважаю, що вони доволі умовні.
Тому що є багато факторів, які впливають на економічні наслідки. І, на мій погляд, некомпетентність наших посадовців порожує куди більше проблем з точки зору економічних наслідків і втрат, ніж просто сама по собі корупція. Інша справа, що часто-густо корупція пов'язана з некомпетентністю, вони доволі часто ходять парами. Тому у нас і корупція, і некомпетентність одних тих самих осіб – це доволі поширена історія. Пане Борисе, залишайтеся з нами на зв'язку. Корупція – це насамперед все-таки пов'язана з бажанням щось отримати, якісь блага додаткові, які не передбачені на твоїй посаді. І, напевно, причина існування корупції – це мотивація тієї чи іншої особи. А це основний мотив. І, напевно, з цього можна і шукати причини існування корупції. Зараз... Знову ж таки, якщо судова система, то ми можемо з вами сказати про те, чому зарплати суддів вважаються, там, хтось каже, що дуже високі, чому вони такі високі. Тому щоб знижити цей мотив для корупційних дій з боку суддів. Для деяких це недостатньо, зрозуміло. Ну, є такі. Але для більшості це досить нормальний аргумент. Знову ж таки, є працівники судів, секретарі судів, помічники, які отримують $100, я перепрошую. Ну, ми можемо казати, що в них є мотив до корупційної діяльності? Можемо, правильно? Вони хочуть же більше заробляти. Не тому, що вони жадібні, а тому, що їм треба прожити, їм треба якось готувати своїх дітей. Пане Віталію, а тут в мене до вас тоді питання. Дивіться, чи є якісь дивуліки? От ми вже торкнулися суддів, да, яких підозрюють у корупції, і зараз вони там перебувають хто в СІЗО, хто має там інший запобіжний захід. Зараз йде набір нових суддів. Як запобігти у них, да, у цьому тяжіння, тягутіння до корупції? Дякую. Ну, наша дискусія за останні хвилин 15 є гарною ілюстрацією тези про те, що у справі верховенства права найбільш складні – це перші 500 років. Потім буде вже легше. Ми зараз якраз перебуваємо в такому періоді, коли багато чого приходиться змінювати, трансформувати, засадничого, фундаментального характеру. Що стосується судів, по-перше, як кажуть дослідження, ті особи, які безпосередньо були в судах, відвідували суди, були учасниками провадження – їхнє сприйняття корупції набагато нижче, ніж особи, які десь чули про щось. Це не означає, що це явище відсутнє, оскільки суди – це невід'ємна частина, елемент нашого з вами суспільства. Але, знову ж таки, я дозволю собі втретє згадати про наш YouTube-канал, де можна подивитися співбесіди із кандидатами в судді, і з діючими суддями, які проходять процедуру кваліфікаційного оцінювання. Я впевнений, що кожен глядач зрозуміє, по-перше, що, знову ж таки, судді – це такі самі люди. Друге, робота судді – це насправді не індульгенція, це не державна нагорода, це складна робота. Це робота, яка вимагає інтелектуальних зусиль, це робота, яка вимагає, ну, я би сказав, безлічі обмежень в професійному і особистому житті. Статус ПЕП – один з них, про який ми сьогодні говорили. І це робота відповідальна. Треба розуміти, що підписуючи те чи інше судове рішення, ти береш на себе відповідальність. Особисто ти, навіть якщо це колегія суддів працює, трійка, п'ятірка так звана. Вирішуєш долю людини. Так, оці всі складові, вони насправді не всім, можливо, відомі. Ми колись реформували, успішно, мені здається, поліцію, але на той момент, коли реформа тільки починалася, медійна картинка була така, що робота в поліції – це кермування красивими білими автівками. Насправді ж це не так. Це дуже складна робота з не найкращими представниками суспільства. Це стресова робота, небезпечна робота. Те саме з посадами суддів. От те, що ми зараз маємо можливість показати всім, подивіться, що це за робота, в яких умовах працюють судді, де дуже часто немає житла, де не така вже і висока насправді зарплата, особливо в судах місцевої ланки, де судді повинні вирішувати свої такі самі побутові проблеми, які є у кожного громадянина, де суди працюють на, в тому числі, деокупованих територіях, і вони разом з іншими державними органами, разом з суспільством, волонтерами, громадянським суспільством, вони беруть участь от в цих процесах, які зараз відбуваються. І я підтримую, що є передумови корупції.
насправді корупція – це вирішення питань перерозподілу ресурсів в державі ефективніше за рахунок неофіційних практик, коли офіційні практики неефективні з точки зору якоїсь частини суспільства. Це одна з причин, але це одна з ключових причин. І коли суспільство разом з державою зможе робити, зробити офіційні практики перерозподілу ресурсів, і, наприклад, якщо ми говоримо про судову систему, практики вирішення спорів, офіційні практики, ефективними, зручними, в першу чергу, швидкими, тоді не буде сенсу комусь, навіть у кого є своя внутрішня мотивація до корупційних практик, цими практиками перейматися. Тому тут комплекс проблем. Я впевнений, що ми можемо досягти результату. Знову ж таки, разом з суспільством говорили про аудит. Ми аудит певний проходимо щодня. Разом з нами в процедурах кваліфікаційного оцінювання бере участь Громадська рада доброчесності. Це представники нашого суспільства, які разом з нами в засіданнях в прямому ефірі задають свої питання суддям. Судді відповідають. Це належна правова процедура. Але вона в тому числі показує, що не тільки певний державний орган, у нас завжди до представників публічної влади доволі часто обґрунтовані сумніви громадян, але органи державної влади разом з представниками громадського суспільства задають питання суддям, кандидатам в судді, отримують відповіді. І таким чином і кандидатам в тому числі стає зрозуміле більш, куди вони попадають, яка робота їх очікує, що це не завжди, ще раз повторюсь, ну, вибачте, робота мрії, коли тобі нічого не треба робити, а гроші тобі платять. Це абсолютно не так. Пане Борисе, у мене до вас два запитання. От перший момент – зарплати бізнесу і чиновників. Умовно кажучи, чи потрібно державі намагатися прирівняти зарплати чиновників, ну, наприклад, очільника державного банку, до зарплат, наприклад, очільника комерційного банку? І чи допомагатиме це запобігати корупції? Це перший момент. І другий момент – як впливає, скажімо так, на… Як вплине закон про ПЕПів от на ці моменти, зокрема, запобіганню корупції? Чи він ускладнить просто життя, наприклад, там, бізнесу або колишнім посадовцям? Ну, ви зачепили зразу декілька різних питань, причому абсолютно в різних площинах. В реальності, ну, якщо стосується банківської системи, я все-таки, моя діяльність багато років була пов'язана саме з банками. Я можу сказати, що я взагалі противник, щоб були державні банки першого рівня, тобто комерційні банки. Лише мали би мова йти про те, що можуть бути банки так званого другого рівня, ну, по типу ЄБРР, де власником є держава. Комерційні банки мають бути повністю належати приватним особам, а не державі. Ну, це принаймні, цю позицію я відстоював вже там 30 років, і вона не міняється з цього приводу. Але і ми нічого не робимо для того, щоб змінити ситуацію, тому що державні комерційні банки – це, як правило, джерело корупції можновладців, і ми це спостерігаємо протягом всіх років незалежності. А якщо йдеться про зарплату, то зарплата в комерційних структурах, незалежна форма власності, вона має бути однакова. Це очевидно, тому що це конкурентне середовище. Ви не можете взяти якісного менеджера, також якісного менеджера, що в комерційній, що в приватній структурі, що в державній, а зарплата у них відрізняється суттєво. Ну, це абсурдно. Тому зарплата у них може бути одна. Якщо йдеться про державних посадовців, то я про це теж писав і казав, що я категоричний противник ситуації, коли державні посадовці отримують премії. От для мене це є абсурдом, тому що там має бути лише зарплата. І да, ви отримуєте зарплату за ненормовану роботу, за стресову роботу і так далі, але це лише ваша зарплата. І вас оцінюють держава, суспільство оцінюють, чи маєте ви знаходитись на цій посаді. Тому всі державні посадовці повинні отримати виключно зарплату, і ніяких премій, які хтось сам собі чи йому хтось призначає, бути не може апріорі. Це, на мій погляд, ну, річ, яка давним-давно мала б бути вирішена, але, на превеликий жаль, до цього часу це питання не врегульовано. Те саме стосується і ситуації з, ну, і суддями і так далі. Я не розумію, як можуть бути якісь премії у суддів. От я, що це таке премія у суддів? Да, це абсолютно, суддів немає премій.
Ну, я б... А, ні. В суддів суддівська винагорода. Що, прошу? В суддів суддівська винагорода. В суддів немає премій. Фіксована суддівська винагорода. Можливо, я переплутую саме з суддівськими інституціями, тобто самі інституції, які є там Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія, те там премії. Те саме, там фіксована, ну, от, фіксований розмір, можливо, там без премії. Але для мене очевидно, що має бути виключно чиста зарплата, і ви платите за виконання тих обов'язків, які людина плачує. Це має стосуватися всіх політичних посадових осіб і всіх державних посадовців вищого рівня. Коли там є середній рівень, там можна говорити про якісь премії дуже обмеженого обсязі, але тільки про них. В жодному разі це не може йтися про будь-яких керівників. Що стосується ПЕПів, ну, для мене ця історія доволі абсурдна, тому що ми робимо вигляд, що ми в такий спосіб боремося з корупцією, а насправді створюємо навіть більше можливості для зловживання корупції, коли ми робимо довічну систему фінансового моніторингу. Бо ми скоріше демотивуємо іти працювати на державну службу. Бо при цьому ми ж неодноразово спостерігали і на засіданнях там всіх кваліфікаційних комісій, коли люди, які працюють чи суддями, чи правоохоронцями, чи десь в інших інституціях державних, коли вони починають пояснювати, звідки у них з'явилися доходи і чи інші активи у них чи їх родичів. І нічого, крім відчуття, що над нами глузують, викликати не може. Але при цьому, навіть якщо цих людей там не призначили на більш високу посаду, вони продовжують працювати на своїх посадах, і їм нічого при цьому начебто не відбувається. Тому мені здається, що ця історія з довічним моніторингом, її, наскільки я розумію, її немає в світі ніде. Це абсолютно українська вигадка, і я впевнений, що згодом нам доведеться її скасовувати. Ну, тобто робити цивілізовану європейську модель, там 3-5 років фінмоніторингу, там заборона займатися якоюсь комерційною діяльністю після державної служби і так далі, це цілком можливо. Але ситуація, про які довічно людина вже давним-давно завершила бути і там ПЕПом, але при цьому я просто, ну, це з іронією стикаюсь, тому що я знаю депутатів ще з 90-х років, от уявляєте собі, людина стала депутатом ще в 90-ті роки, а зараз виявляється, що вона є тією особою, яка має здавати звіти, її мають контролювати там банки і всі інші інституції. Ну, це виглядає доволі абсурдно. Пане Борисе, дякуємо вам за вашу думку. З нами, нагадаю, на зв'язку був Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Пане Сергію. Так. Можна я скажу про справу? Ну, давайте, Тарас, а потім пан Сергій. Це більш багатогранне в дійсності явище, що ми тут обговорюємо. Дивіться, є різні види в дійсності корупції. Є, знаєте, корупція красти зі збитків, а є корупція красти з прибутків. Це дві різні речі. Ну, наприклад, є Китай, да? Стріляють по 1000 людей на рік. Ну, там розстрілюють, там вже є смертна кара і так далі. Чи є корупція в Китаї? Є корупція в Китаї, але вони крадуть з прибутків. Тобто, коли, наприклад, приходять, я хочу побудувати підприємство, тому що чиновникам сказали, треба тобі, щоб у тебе 4% зростання було, наприклад, ВВП, і нас не цікавить, як це. Тоді це інша корупція. Це навіть сприяє добробуту в тому числі. Чиновник зацікавлений, щоб було зроблено більше. Наші країни затягнулися 90-ті. У нас фактично первісне накопичення капіталу продовжується. У нас починають пиляти радянський спадок. Та? Там землі, заводи і так далі. Воно негативна корупція. Тому що корупція є у будь-якій країні, ми повинні розуміти. Далі, ми повинні розуміти, що українці – це, знаєте, це не вихід українців. От почитайте, що творилося в Сполучених Штатах Америки. Ну, останні, початку, ледь не до середини 20-го століття. Абсолютно корумпована країна. Навіть там навіть до смішного доходило наприкінці 19-го століття був випадок, коли демократи з республіканцями лаялись, щоб не збивали цей, не збивали ринок, да, щоб брали відповідні хабарі. Тому ми повинні розуміти, що це більш таке явище. Да, в дійсності ми повинні розуміти одне: підняттям зарплат
ти не вирішиш це питання. Ну, от пан Князєв. У пана Князєва знаєте, яка зарплата? Під 600 тисяч на місяць. А взяв там, скільки там, 2,5 мільйони, тому що 600 тисяч для нього це як було, знаєте, ну як, ну на чай і все інше. У нас, до речі, зарплати чиновників вищі, ніж в Польщі. Це неправильно, коли в чиновників змагається з приватним сектором. Так не буває в жодній країні світу. Чиновника повинна бути зовсім інша ідеологія служінню суспільству. Чиновник повинен в обмін на стабільність своєї кар'єри, так? Розумієте, що він там трохи там отримує, ну, наприклад, там 2-3 тисячі доларів, але стабільно. Буде цікавими речами займатися, у нього повинна бути, наприклад, пенсія і так далі. Ось, далі, пожорсткішення законодавства не призведе до боротьби з корупцією. Це призведе, навпаки, до її посилення. Чому? Тому що люди будуть красти просто. От прийшов, треба вкрасти не протягом, наприклад, року, наприклад, 100 мільйонів, а 100 мільйонів треба вкласти в місяць. Чому? Тому що ти береш 100 мільйонів, наприклад, потім мільйон на адвокатів, когось підкуповуєш, розвалюєш слідство, і ти виходиш з дельтою ось такою. Тому тут це комплексне в дійсності питання. Так просто. Але хочу сказати, Україна не настільки корумпована країна, як українцям здається, як нам часто про це розповідають. Знаєте, що таке абсолютно корумпована країна? Це ви могли бачити в Афганістані, коли виводили американські війська. От там державний апарат розвалився просто за місяць. Оце абсолютно корумпована країна. В нашій державі крадуть, це правда, але не настільки багато, як нам здається. Бо якби настільки от абсолютно корумпований був парад, він би розвалився буквально за два тижні, як хотіла Російська Федерація. Тому тут це комплексне в дійсності питання, і плюс ви повинні схильність українців до... Чому у нас корупція от така є, толерують українці? Це схильність постколоніального мислення. У нас 300 років будь-яка влада вважалася окупаційною адміністрацією. Тому українці вважають, що краще, знаєте, піти під радарами, не стикатися з владою, обійти і так далі. Але все, це закінчилося, бо це дає можливість виживати країні, але не розвиватися. І це від активності громадян теж багато чого залежить, як вони слідкують за цим. Пане Тарасе, я обіцяв передати слово далі пану Сергію, зокрема, так, щодо того, щодо ПЕПів і довічного, скажімо так, фінмоніторингу. Чи дійсно це обґрунтовано і необхідно? І чому закон зробили зі зворотньою дією? Обґрунтованість, необхідність є вимоги ФАТФ організації. І в це вимога ФАТФ чітко зазначена відповідна позиція, що пожиттєвість ПЕПів означає через рік, як ти перестав займати ту чи іншу посаду, яка викликає наслідок, що ти маєш статус ПЕПу, то через рік банк може, чи інша фінансова установа, до тебе застосуватися орієнтово-ризикований підхід, коли ти здійснюєш ту чи іншу фінансову операцію. Тобто, простими словами, якщо піду я, маючи статус ПЕП, і ви, який не має статус ПЕП, і ми з вами одночасно покладемо платіжну вимогу, щоб з наших рахунків перерахувати якусь суму там на лікування, щось купити, то ваша платіжка буде оброблена одразу, а моя, можливо, загальмується десь дня на три. Тому що будуть перевіряти, якщо врахують, що ця операція має ризики, якісь ознаки ризиків, враховуючи, що я ПЕП, вони будуть перевіряти, звідки в мене відповідні кошти, які я планую перерахувати по цій операції. Оце вся різниця ознак ПЕПів. До ПЕПів буде відноситися мої родичі першої лінії, діти, батьки, і їх також ця доля чекає в майбутньому і в сьогоднішній день. Але я не сприймаю це дуже якимось страшним явищем. Якщо в тебе є що показати і відповідно прозвітувати, тому ж
тій же чи іншій фінансовій установі, що в тебе є відповідні доходи, джерела цих доходів, показати декларації і так далі, то в цьому проблеми немає. Друге, я не дуже до цього проблемно відносюсь, тому що ця ситуація, ця історія на сьогоднішній день набуває масштабного вигляду. І такий прискіпливий підхід, щонайменше в Європі, вже до будь-якої особи, не тільки до ПЕПів. Коли ви зараз підете в країнах Європи до банку і намагатиметеся покласти, наприклад, гроші на рахунок, то в 90 із 100 банки будуть перевіряти ваші джерела походження цих коштів. І такий же самий буде прискіпливий до вас підхід. Тому, я думаю, це весь світ зараз йде по цьому напрямку, по посилення прискіпливого такого підходу до будь-яких фінансових операцій. В тому числі і питання, пов'язане з відмовою від готівкових коштів в Європі, ви знаєте, останні прийняті на Євросоюзі відповідні новшества, які зменшують таким чином ризик також якихось незаконних операцій фінансовими ресурсами. Тому я б це сприймав би все-таки як еволюція, еволюційний розвиток суспільства взагалі в світі. Можливо, ми дійдемо до якогось стану, що в світі всі зрозуміють, що це зайве, що треба повертатися назад, що не можна так прискіпливо до фінансових ресурсів відноситися. Можливо, але ми маємо дійти до цього, щоб зрозуміти. А поки що, я думаю, що ми в тренді всього світу відповідаємо його на сьогоднішній день. І питання в тому, що якщо ми обмежимо відповідний підхід до ПЕПів там 3 роками, 1 роком, ну воно не змінить принципово ситуацію, правда. Просто ПЕПу насамперед треба бути більш терпеливішим при здійсненні тих чи інших фінансових операцій і враховувати те, що терміновість в нього трохи інша буде по цим операціям, ніж звичайної людини. От і все. Пане Віталію, от мене тут до вас таке питання. Борис Кушніруk, коли включався до нас, сказав, що впровадження цього статусу ПЕП, воно демотивує йти на державну службу. Чи відчули ви, як ВККС, що менше охочих йти працювати у судах, бо ми знаємо, що деяких суддів, вони так само підпадають під цей статус політично значущої особи. Чи змінилось це якось кількість охочих піти працювати до суддівської системи? І на вашу думку, чи ось це надання статусу політично значущої особи, чи сприятиме воно покращенню доброчесності наших суддів? Дякую. Я думаю, що, по-перше, кількість охочих обійняти суддівські посади, вона є складовою певних загальнонаціональних тенденцій. Тобто ті процеси трансформації та криза, яка зараз в тому числі у нас відбувається, вона впливає на розуміння у людей, який шлях життєвий вони хотіли би обрати. Якщо говорити на прикладі цього дійсно безпрецедентного конкурсу, станом на зараз ми маємо 4 кандидати на одну посаду. Хотілося б нам більше? Напевно, так. Чи є це низький рівень? Напевно, ні. Я впевнений, що це вже дає нам можливість з урахуванням всіх наших конкурсних процедур обрати, можливо, навіть не на всі відкриті вакантні посади, але достатню кількість суддів, які оновлять, по-перше, систему, по-друге, дадуть можливість різко збільшити доступ до правосуддя. Оскільки кажуть, що правосуддя відкладене, це те правосуддя, якого позбавили. Але коли в суді, наприклад, немає суддів взагалі, ну про який рівень захисту прав людини, в першу чергу, можна говорити. Тому так, нам би хотілося, безумовно, як організатору будь-якого конкурсу, щоб до нас звернулося якомога більше кандидатів. Але ми вважаємо, що та кількість кандидатів, яка подалася, достатня. До речі, рівно 2 тижні до початку подання документів на конкурс до Вищого антикорупційного суду, з 1 по 15 березня це буде тривати. Ми запрошуємо всіх кандидатів, які відповідають вимогам, визначеним законодавцем, подати свої документи і разом з суспільством пройти цей шлях для того, щоб обійняти ці посади. Для когось це робота мрії, для того, хто розуміє складність, про яку ми казали раніше. Насправді, це дуже важлива роль в суспільстві, судді, арбітра. І без належного виконання цієї ролі
ми так думаємо, жодні інші реформи, вони не будуть такими, які призведуть до бажаного результату, оскільки рано чи пізно будь-який юридичний спір, будь-яке кримінальне обвинувачення, воно опиниться в суді. І всі би ми хотіли, щоб цю справу, де ми, можливо, будемо стороною в справі, розглядав суддя, якому ми довіряємо, який є доброчесним, професійним, і втілює в собі от всі ці якості доброчесності, а це в першу чергу чесність. Це доволі широке поняття. Тут не тільки про корупцію йдеться, а про етику, як суддя поводиться в суспільстві, який він приклад дає. Тому я думаю, що могло би бути кандидатів більше, могло би бути менше. Але станом на зараз є всі передумови для того, щоб цей конкурс відбувся успішно, і ми робимо для цього все можливе. Дякую вам. Дякую вам, панове, що разом із нами сьогодні допомагали українцям розібратися, легко розібратися у складних речах і зрозуміти, що ж може покращити нашу країну вже зараз. Я нагадаю, що разом з нами був Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, Віталій Гацелюк, член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, та Сергій Демченко, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Українці – неймовірна нація. Ми проходимо через важкі випробування, але породжуємо нові ідеї та дивуємо світ. Ми вирішуємо складні проблеми щодня і стаємо сильнішими. І все це разом у постійній взаємодії. Це був проєкт «Цифрова держава. Нова реальність». До зустрічі!